Привіт, я Маркіянка Миш, і сьогодні розкажу трошки про свою нову книжку, яка вийде у видавництві «Нородрук» вже у квітні, і зараз можна зробити її передзамовлення. Вона називається «Оформляндія. Чорме тряска» і вмістить в себе ці три твори, саме роман «Оформляндія», який дасть відчути себе нелегальним дослідником Чорнобильської зони. Це, власне, те, чим я кілька років дуже активно займався, останні кілька років майже не займаюся, але так чи інак відвідую зону знову і знову. Чорнобильська зона відчуження в цьому збірнику, її темний бік. З іншого боку, представлений повістю «Чормет» про мародерів Чорнобиля і навколозоння, власне, майже не висвітлену тему взагалі ніде. І це також з реального досвіду, також з епізодів там спільного проведення часу, скажімо так, з цими хлопцями на Янові та в інших місцях. І також в цю книжку увійде оповідь Рязка, яка розкаже про відлюдника в чорнобильських болотах і, власне, дасть по-новому і знову відчути це саме слово «відчуження», яке ми говоримо, а воно потроху все втрачає сенс, чим вищим стає цей весь фасад туристичної зони відчуження. І, власне, Рязка, вона про це. Вона про відчуження, вона про болото і про повільну смерть. І ці три книжки, вони об'єднані темним боком Чорнобиля, духом темної невідомої зони відчуження, невідомо, якщо ви приїдете в Чорнобиль на автобусі. І ніби це і друге видання, яке має на увазі, що тексти я маю розширити, додати якісь бонусні матеріали, але я пішов іншим шляхом, шляхом лаконізації і залишив тільки чистий концентрат, чисту музику. І саме в такому варіанті ці тексти мені подобаються найбільше і, на мою думку, найкраще звучать.